Дорогі друзі, 21 червня день вишиванки. Тому хто має вишиванки, коло техніки, фоткаємося, щоб було все чотенько, файно. Ось, так що від групи ВКТ чекаємо гарних подарків, сюрпризів. Ось, так що 21 числа, всі зранку, вітаємо один одного, день вишиванки. 21 числа. Я теж вдягаю вишиванку, фотографірую, викидаю на сайт. Топ Агро Прикарпаття, топ Агро Будні. Будьте здорові та класно вишиванку, щоб було все чотенько. І відос зніміть, щоб привітати все, як має бути, бо я привітаю так само вас. Слава Україні! Доброго дня, друзі, колеги. Починається така ситуація. Що ти ходиш, знімаєш, що ти там робиш, блогерство і так далі. Я кажу, яка кому різниця, що я роблю, як я роблю, що знімаю, що я роблю. Бо мені так подобається. Що краще ходити, наркотиками займатися, що ходити бухати, що ходити курити. Кажу, воно мені не подобається. Так що починаються на мене натиски, що о, що ти там знімаєш. Так що давайте, дорогі друзі, хто хоче, чим займається? Я займаюся відеоблогерством. Відеоблогерством. Той бухає, най собі далі бухає. Той наркотиками займається, най собі далі наркотиками займається. Мені все равно. Но я буду займатися своєю справою, яку я люблю, і мені вона подобається. Так що не будемо, краще підтримаємо, правда чи ні. Бувайте здорові. Слава Україні!